Напередодні знову потрапив під обстріл окупантів Миколаїв. По місту поцілили щонайменше трьома ракетами системи «Торнадо-С». Одна людина поранена, потрощені приватні будинки, господарі пошкоджених осель дивом не постраждали від вбивчої ракети. З ними зустрілася наша Луїза Єрьоміна. Тут росло, два куста ліщини росло, два куста фундуку росло, виноград, дуже гарні сорти росли. Пан Ігор зараз не може впізнати свій доглянутий сад. Від вчорашнього ранку замість нього величезна вирва від ворожої ракети. Та головне, каже, дивом вціліла матуся, яка поралася по господарству. Від страшного обстрілу на власному подвір'ї жінку врятували лічені хвилини. Мама була на городі, воно ящик, відра, вбирала траву. Я її ругав за це, що повітряна тривога, не треба нічого робити. Сиділа тут в уголочці, а там потім замерзла в ноги, пішла переобутися. Я тільки зайшла, слышу, стріляють дзвонко так, і тут сильніший взрив. Пані Тетяна вже 42 роки працює фельдшером швидкої. Разом з нею водієм працює і син Ігор. З початку Великої війни жінка і злічити не може, скільки разів рятували життя людей на місцях обстрілів. Втім, і подумати не могла, що її будинок буде наскрізь пронизаний уламками. Це було в кухні, осколки. Я ось там в кухні стояла. І от це стекло на мене всі полетіли, і гліна мені в рот, і от це все в диму. Від ворожого обстрілу здригнувся і будинок сусідки пані Олени. Это окна в коридоре, да. Он потолок пробил, вот камень получается, глина, кусок глины, вот эта большая такая упала и пробила шифер. Жінка з родиною приїхала сюди ще навесні з Котляревого, тікаючи від російської окупації. Там загарбники також розтрощили її оселю. У нас там теж дом розбило. Ну, теж немножко криша пострадала, окна повилітали вместе з рамами. Уламки від ракети пошматували і подвір'я, і автівку. Тепер сусіди беруться до великого прибирання. До зими намагатимуться встигнути полагодити дахи та потрощені вікна. У Миколаївській військовій адміністрації цей черговий обстріл окупантів назвали тероризмом. Зрозуміти зміст цих обстрілів важко. Це більше схоже на звичайне залякування, тероризм, тому що безсистемно, безцільно обстрілюють підприємство та приватний сектор в місті Миколаєві. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ», єдині новини.